Новини в ефірі «Я Поділля» у студії. Для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про такі теми. Парами хлору отруївся 21 відвідувач аквапарку у Хмельницькому. Кав'ярня-музей з'явиться в обласному центрі до Дня міста. Перший етно-екофестиваль «Колодар» відбувся в Славуті. 21-му відвідувачу аквапарку «Сьомий океан», 19 з яких діти, поставили діагноз – інгаляційне отруєння парами хлору. Про це сьогодні повідомила головна лікарка Хмельницької обласної дитячої лікарні Віра Руда. Нагадаю, в суботу, 21 вересня, зі скаргами на погане самопочуття, а саме першіння в горлі, закладеність в носі, сухий кашель, який закінчився блювотою, звернулись діти та дорослі до медичних закладів міста. У ситуації розбиралась Анастасія Збродова. В аквапарку автоматична подача дезінфікуючих речовин з хлором. Начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби Ігор Баланюк каже, завтра перевірять їх справність. Наша служба, працівники нашого управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства проводимо санітарно-епідеміологічне розслідування, після закінчення якого, це сьогодні, завтра, буде вирішуватись питання про подальшу роботу або застосування адміністративних дисциплінарних санкцій до керівництва вказаного закладу спортивно-оздоровчого «Сьомий океан». У неділю ми побували в аквапарку «Сьомий океан». Відвідувачів до басейнів не впустили. Аквапарк тимчасово не працює. Та ж, ми ж дзвонили до вас. А сьогодні ми поїхали край світу, ми дзвонили, вас сказали, неділю приїжджайте. Ну, я вам нічого сказати не можу. Аквапарк тимчасово не працює по технічним, скажімо, причинам. Коли запрацює? Вадим Вітряк з дочкою прийшов до аквапарку. Каже, про те, що тут отруїлись відвідувачі, не знав. Ще тиждень тому назад купили квиточки. Да, вже настроєні були, зібрались, теж приїхали. І ніяких повідомлень, нічого. В інтернеті хоча б написали би, що не працює, вже би не настраювали дитину. Дитина розстроїлась, сльози вже на очах. Ми намагалися зв'язатися з адміністрацією аквапарку, нам пообіцяли дати коментар після встановлення причини отруєння. Тетяна Сьомаш у суботу, 21 вересня, була черговою лікаркою у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Близько 18 години надійшло повідомлення від швидкої допомоги, що будуть доставлені діти з Хмельницького аквапарку з можливим отруєнням парами хлору. Після 18-ї години бригадами швидкої допомоги було доставлено близько 11 дітей. Двоє дітей було госпіталізовано, всіх діток скарги на закладеність в носі, першіння в горлі, сухий надсадний кашель, який іноді в діток закінчувався блювотою. Була надана невідкладна допомога діткам, дані рекомендації додому, батьки відмовились від госпіталізації, стан дітей був задовільний. У Хмельницьку обласну дитячу лікарню потрапили 8 дітей з Вінниці з тими ж скаргами, віком від 6 до 14. Років. Про це повідомила головна лікарка обласної дитячої лікарні Віра Руда. Діти всі були легкої ступені важкості, але в однієї дитини спостерігалася ще й блювота. Цю дитину ми госпіталізували, всім дітям була надана медична допомога, стабілізований їхній стан. Цим дітям був поставлений діагноз – інгаляційне отруєння парами хлору. Да, це спостерігається в басейнах, коли високий вміст хлору в воді. Ігор Баланюк додає, з дорослого та дитячого басейнів аквапарку «Сьомий океан» взяли воду на дослідження наявності залишкового вільного хлору. Посадовець каже, заклад буде тимчасово зачинений до усунення недоліків. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. За словами прес-секретарки Головного управління Нацполіції області Інни Глеги, за фактом звернення відвідувачів аквапарку до медичних закладів відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України – порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Хмельницький благодійний фонд «Хеседбешт» планує відкрити хоспіс для людей, які потребують опіки. Про це розповів директор фонду Ігор Ратушний. За його словами, наразі знайшли приміщення та ділянку для цього.
Ми відчуваємо, що сьогодні є дуже багато одиноких людей, які потребують сьогодні такої опіки. Тому от сьогодні ми працюємо, у нас є в селі Печиськи, є земля, і ми от працюємо над тим, щоб можна було цю землю і це приміщення, де в нас знаходиться школа здоров'я, переобладнати під хоспис. Але ми сьогодні в пошуку спонсорів, ми сьогодні в пошуку тих людей, які хотіли би допомогти нам це зробити. Нагадаю, фонд обслуговує близько 5 тисяч клієнтів з 31 населеного пункту Хмельниччини та надає 153 види соціально-побутових послуг. У фонді працює 115 людей. Фінансується він за кошти американських благодійників. Презентація книги Дари Корній «Чарівні істоти українського міфу. Домашні духи» відбулась у Хмельницькому. Книгу представили в рамках літературного фестивалю «Слово єднає», що вчетверте відбувається в обласному центрі. Більше дивіться далі у сюжеті. Я пишу про українських дівчат і про українських жінок, а у нас дівчата і жінки надзвичайно сильні. Якщо ви згадаєте Стефані Майер, то у неї паночка чекає, коли з'явиться оцей такий надзвичайно цікавий таємничий вампір, так, і її чорно-біле життя зробиться кольоровим. У мене навпаки, у мене моя Аліна, героїня, надзвичайно активна, і вона своє життя сама розфарбовує. Духи перевертні, домовики та духи щастя – головні героїні книги Дари Корній «Чарівні істоти українського міфу. Домашні духи». Її наклад – 3,5 тисячі. За словами письменниці, збірка зрозуміла кожному читачеві. Це книга для родинного читання, це книга для всіх. Тобто її читають і маленькі, і дошкільнята, батьки їм читають. Ось, тому що тут після опису кожного духа, який подається, бачите, в такій популярній формі, не науковій. Директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька каже, придбала й собі книгу Дари Корній. Цю книжку собі придбала заздалегідь, і вона мені дуже подобається. Вона, по-перше, дуже гарно оформлена. Вона така книжка, яку хочеться мати в себе в бібліотеці. Там кожний дух, там мало того, що є, які духи бувають, є якісь поради. Знаєте, вони як казки і такі схожі на реальність. Світлана Делікатна викладає писанкарство. Презентацію відвідала, бо тема книги подібна до її професійної діяльності. Духи існували споконвічно, ось і писанкарство існувало так само довго, як існували віри в богів і в духів. Ті самі духи, про яких вона розповідала, що є духи там живої природи, да, є духи хатні, є духи дворові. Це все дуже тісно переплітається з писанкарством, тому що писанкарство – це теж магія. Андрій Гуменний, Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Кав'ярня-музей з'явиться у Хмельницькому. До Дня міста заклад відкриває краєзнавець Ігор Байдак. Розташована кав'ярня-музей у центрі Хмельницького в старому Проскурівському дворику. За словами Ігоря Байдака, в обласному центрі це перший такий заклад. Сьогодні кав'ярню-музей відвідала моя колега Леся Боровець. В старому дворику лоза тут не вживають і не курять. В старому дворику душа живе під іменем Проскурів. Невелику кав'ярню-музею у старому дворику в середмісті створювали майже рік. За словами краєзнавця та співвласника закладу Ігоря Байдака, місце вибрали не випадково. Це житловий єврейський будинок початку ХХ століття. В інтер'єри намагалися відтворити часи старого Проскурова. Як ви бачите, за моєю спиною оригінальна автентична цегла, зверху оригінальна ліпнина. Все, що можна, можна збережено. В каміні ви бачите цеглини з Проскурівського старовинного будинку. Перед вами сидить дівчинка з старої ретрофотографії Проскурівської, наша якась прабабуся проскурівчанка. Тому, бачите, я так вважаю, напевно, це чи не один з перших кроків реінкарнації старого Проскурова. Я хочу, щоб з цього відродження нашого міста пішло вже більш широкими кроками. Нищити досить. Ідея створити саме кав'ярню-музей виникла тому, що чисельна особиста колекція фігурок слонів потребувала місця для розміщення, каже Ігор Байдак. Ми гляділи це місце і дякувати Богу, що якраз в історичному центрі, якого в Хмельницькому залишилось так трошки, все-таки ми знайшли можливість, ідея така, подарувати людям радість від наших душ і від душ цих слоників, тому що слоники самі по собі, ви знаєте, крім того, що вони в п'ятірку самих розумних тварин відносяться, вони ще живуть за такими законами, вони своїх не кидають. Пораненого слоника, любого, два самих сильних самця підпирають боками і виносять безпечне місце.
Дітей-сиріт на мусорки не викидають, як деякі горе-мами. В кожному стаді є мама-вихователька, яка бере на себе виховання того слоника. У планах облаштувати двір навколо, так як це було в Проскурові на початку ХХ століття. Наша задача на майбутнє, на весну, відтворити палісадники, альпійські гірки, все це зробити його єдиним проскурівським двориком початку ХХ століття. Я думаю, і сюди будуть приходити жителі Проскурова для того, щоб зустрітися з минулим нашого міста, яке заслуговує на повагу і відтворення в сучасному світі. До Дня міста у кав'ярні музеї планують розмістити 1000 фігурок слоників з приватної колекції Ігоря Байдака. Зустрічатиме гостей керамічний слон з В'єтнаму. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Вперше в Славуті відбувся етно-екофестиваль «Колодар» в рамках всеукраїнського проєкту «Малі міста – великі враження». На Хмельниччину з'їхались 15 фольклорних ансамблів з різних областей України та Польщі. Більше у сюжеті Анастасії Збродової. О, все, хватить. Тепер ручками тако поправимо. Тако, поправляй ручками. Тако. О, так. О, зараз будеш муці. Так і по кругу. Пішла. Кротом. Скільки ти в нас намолола? О, ану покажи мамі, скільки ти намолола. Дітям показуємо, що таке є жорна, звідки вони взялося. Ми не тільки показуємо тут жорна, як роблять муку. Ми пішли в поле. Накосили пшениці, зв'язали снопи, привезли сюди снопи, взяли ціпи, показали, як молотиться. Потім взяли сито, на вітрі просіяли. І коли ми вже просіяли, у нас зібралася от така пшеничка. Петро Сахнюк працює викладачем у школі мистецтв. Розповідає, 10 років займається ковальством. На фестивалі вчив дітей обробляти метал. Це є такий технічний прийом, коли для металу надається пластична форма на гарячу. Тобто метал потрібно розігріти до певної температури і надати йому форму. Зараз я спробую для цього куска квадрату надати форму кола і зробити емблему фестивалю – «Колодар». Роман Сахнюк 6 років робить вироби з дерева. На фестивалі вчив дітей робити традиційні іграшки. Ми робимо в цілому українську традиційну іграшку, оскільки так склалася ситуація, що така важлива, якби і дуже цікава тема була це коники, оскільки можна їх зробити механічними. Вони от є, які мають колеса, є, які мають вони можуть гойдатися. Якщо там взяти, наприклад, цього коника, ми йому там робимо якусь гриву, якийсь там натяг. Тобто ми його так, здебільше, підрізблюємо, потім зашліфовуємо, і тоді діти вже можуть малювати. Карина Клаченко приїхала на фестиваль з Харківщини. Розповідає, з колективом «Вербиченька» буде виступати на сцені та проводити майстер-клас з українського танцю. Я тільки що розмальовувала коника. Сьогодні я теж буду виступати з народно-фольклорно-етнографічним колективом «Вербиченька». Я займаюся музикою ще 6 років вже. Мені подобається співати, участвувати в конкурсах, виступати, народні пісні. Ми це ходимо в експедиції і досліджуємо і у бабусь, дідусів. З польського містечка Новойова приїхав фольклорний гурт «П'єцухи». На Україні ми перший раз. Ми вперше приїхали в Україну. Нам дуже подобається атмосфера та люди. Нас так гарно прийняли, ми наче вдома. Музика, танці, загалом фольклор дуже схожі на польські, а також схожа мова і архітектура. Авторка ідеї провести у Славуті етно-екофестиваль Тетяна Маліновська розповідає, 24 роки займається фольклором. Чому етно? Тому що ми взагалі фольклорний колектив, який вивчає етнокультурну спадщину, пропагує її, популяризує на різних сценах, і українських, і європейських, тому це нам дуже близько. І ми вже до того часу проводили етнофестиваль, але тільки в менших трошки розмірах, на регіонального рівня.
А еко чому обрали? Тому що наше місто знаходиться в такій зоні, де унікальна взагалі природа, адже навколо міста Славути знаходяться з усіх боків ліси і річка Горинь. Тобто вони утворюють таке природнє коло. Тетяна Маліновська додає, етно-екофестиваль зроблять традиційним. Відбуватиметься захід раз на 2 роки на другий день святкування для міста Славути. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 20:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!